Новий парк до Дня міста. У Кам'янському на фініші реконструкція Лівобережного парку. Там же встановили зовнішнє освітлення, нові лави і оглядовий майданчик. Наразі підрядники озеленюють територію та укладають рулонний газон. А невдовзі там встановлять скейт-парк і сучасні атракціони. За останніми штрихами ремонтних робіт спостерігав і наш В'ячеслав Куліш. Десятирічний кам'янчанин Давід виглядає найщасливішим в світі. Щодня він катається в Лівобережному парку на своєму велосипеді. Каже, нині територію не впізнати, а ще він може без побоювань виконувати трюки на своєму двоколісному. В парку поміняли покриття, воно вже не таке волоністе, і в ньому були всякі гвозді раніше валялись. А зараз можна нормально поїздити, звук прикольний, коли виходить, коли ти різко тормозиш, піщання виходить. Лучше їздити стало. Лівобережний парк реконструють вперше за 30 років. За майже рік він із руїн перетворився на оазис. Територію зону дозвілля збільшили у 2 рази. Уклали тротуарну плитку, встановили освітлення, лавки, урни і оглядовий майданчик. Місцеві кажуть, старий і оновлений парк – це як небо і земля. Естетичний вид поліпшився і взагалі площа більше стала. Обновилися лавочки, привели до порядку, прибрали сміття. Ну, чекаємо ще, що дитячу площадку поставлять. Вона тут була, от на цьому місці. Мені тут подобаються атракціони, цвіточки. Що посаджені дерев'я, отакі красиві. Зараз осучаснення парку вийшло на фінішну пряму. До кінця літа тут встановлять скейт-парк, облаштують дитячі розважальні та спортивні зони, поле для гри в хокей на роликах та атракціони. Зараз виконуються підготовчі роботи під установку атракціонів нових, батутів, железна дорога буде, вірьовочні городки, працювати буде фонтан. Працюють також і над озелененням зони відпочинку. У парку вже посадили дерева та кущі, нині укладають рулонний газон. Ми займаємося озелененням, тобто саджаємо квіти, ложимо газони, сіємо газони, якщо треба, ухажуємо за рослинами. Положено агроволокно для того, щоб не росла рослинність, сорна трава, цвіти однолітні висаджені, от чорноприпці, газан'я, ліпи посаджені. Міський голова Кам'янського Андрій Білоусов, який перевірив хід реконструкції Лівобережного парку, зазначив, роботи йдуть за графіком. Тут живе 80 тисяч жителів, більше 30 років. Цей парк з моменту його відкриття ні разу не реконструювався, тому тут буде нарівні місці з Правобережним парком новий сучасний парк. З міського бюджету на ремонтні роботи виділили 67 мільйонів гривень. Все завершити підрядники планують до середини вересня, до Дня міста. В'ячеслав Куліш, Олександр Вернигоров, Open News, телеканал «Відкритий».